Єдине в останньому. Наша держава лишилася одною єдиною цілою. Народ! Зі святом! Горюка, понимаешь, ты пошел, ты сделал, иди. Сучара, ты что, ты сдох? За деньги. Где наручники? Продашь нас, не наряд. Я диалог, у меня нема, зараз наряд. Вызывай. Ну, вызывай. В кармане что-то. Вызывай. Нельзя! Иди! Она зеленка, блюз. Пидорас, блядь. Да ты на углю, нахуй. Давай, давай, давай. Стой, где? Охуи ты, блядь, ту зеленку, чмой. Возьми покочек. Давайте его рожу посмотрим. Саша, не дай, здравствуйте. Наряд, наряд, я 43, я стал фиксирую правонарушителя. До приезда наряда. Отдайте его, люди, не все. Да люди его растерзают сейчас. Яку? Яку відповідальність? У вас багато несуть відповідальності. Давайте його сюди, да і все. Нічого, зеленкою, він ішов хорошенко, він зеленкою. Москальня! Да він йому приснув в очі. У нього все обличчя зараз зелене. У Порошенка? Да. Ви бачили? Я бачила особисто, я поруч стояла. А що це робиться, господи? А дивіться, а поліція вся чистенька. А в очі не попав йому? Попав в очі, в ліве око попав. Обережно, обережно. А що заберемо? Віддавайте нам його і все. Заберемо. І що далі? Ви заберете і відпустите. Ви якщо то тільки патріотів б'єте. Це заберуть все буде. Да. І що, поб'єте? Побийте його. По закону його. Так, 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 це буде згідно закону. Та ви що? Так. А патріотів як ви упасите? Все буде по закону, не хвилюйтесь. Що це робиться? На президента напали. Запакували його. Несуть його, несуть його. Добре, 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 добре. Покажи.
Тепер, дорожче, сядь! А відомо хто ці? Це герой України, Порошенко зеленкою облив. Кто кого? Это чувак зеленкой облив. Порошенко, он герой Украины. Серьезно? Да, а ты его оскорбляешь. Он за вас помстил. Извините.